канонічного молебену. Припадімо покаятися, чи звернені душе. Намір поїхати до Києва, але можливості наразі такі обмежені в нас. А чому? Чому обмежені, немає транспортного засобу і якось ми сьогодні випадково закинули сім'ю і приїхали до Львова, бо ми самі з Сокальського району, з такого простого села. А як взагалі вас в Сокальському районі люди поставили до того, що відбулося в Києві? Активно дуже багато наших знайомих виїхали вже на Київ. Ми теж плануємо завтрашнього дня. Приїхали спеціально сьогодні до Львова. Нас теж люди активно виходять, але ми приїхали підтримати область нашу. Думаю, що завтрашнього числа буде забастовка так на 90%, я впевнений. Може, що у вас більше особисто найбільше в цій ситуації обурило? Бубатя. Ми хочемо Європу. А вас що обурило? Бубатя. Мене найбільше, тому що наша влада обурює. Де дискримінація нації, коли люди ходять в одну сторону, а наш президент рухає зовсім іншу. Я рахую такого президента. Нас нам не почули, треба. Нас потоптали, наших дітей побили нагло, відверто, і ми стали, і весь народ став, вся Україна встала, піднялася. А як люди взагалі налаштовані? Налаштовані войовничі. Ми віримо, але йдеться якось спокійно, толерантно, але ми зрештою, треба було взяти біла, я думаю, багато би хто їх взяв. До кінця. Якщо не вийде мирним шляхом, то хай він не сподівається, що він залишиться на цій посаді. Ми будемо робити на 90% все, щоб зробити це мирним шляхом, будемо стояти до останнього. Дні припаділо покаяння, чи звернені душею.